Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Сьогодні ми знаходимося на стадіоні Рух. Так, перше ми проводимо наші підсумки тижня в цьому місті. Чому? Тому що сьогодні великий день і сьогодні відновлюється професійний футбол в нашому рідному місті. Але все ж таки це підсумки тижня політичні, і ми трошки спочатку поговоримо про них. Отже, що сталося? Ну, як завжди, цей тиждень був дуже напружений на фронті нашому. От, наприклад, вчора загинуло 2 солдат і 8 було поранено. Це, знову ж таки, я завжди буду наголошувати, що це і є сама головна подія тижня, що наші солдати гинуть. Ось, і цьому треба зарадити якось, щоб вони вмирали за Україну, за щось, щоб просто так не вмирали. Ось, що ще відбулося, скажімо? Ну, на цьому тижні відбулася от дуже така знаменна подія. Побилися співробітники НАБУ і ГПУ. Ось, це викликало резонанс в пресі, але я особисто, в принципі, за те, що це сталося. Що це означає? Це означає конфлікт інтересів. Значить, щось в них там не клеїться. Значить, хтось один шукає на інших, чи хтось інший шукає ще на інших. Це мені нагадає оці американські голівудські фільми, серіали, скажімо, де, скажімо, Фоксу Малдору в секретних матеріалах заважають ЦРУшники і так далі. Це нормально, це демократично. Можливо, битись не демократично, але те, що відбувається, це конкуренція, це так має бути. До речі, цей інцидент був на переданий СБУ на розгляд. І подивимося, що з цього вийде. Ось. Далі. Що ще сталося? Ну, наприклад, на цьому тижні відбулося впровадження електронного декларування доходів, яке зразу викликало шалену критику, тому що це не сертифіковано. Всі кажуть, що чиновники можуть записувати що завгодно. Навіть радять записувати майбутні покупки якісь так в цій декларації. Таким чином вони уникнуть судового переслідування. До речі, весь світ одноголосно засудив цю недолугу систему, яка не бореться з корупцією, а тільки сприяє, скажімо, тому, що люди можуть втекти від відповідальності. Я сподіваюся, що вона буде доопрацьована, що так не буде. В Панамі затримали ще одного дуже відомого любителя солодкого життя, Владислава Каськіва, такого колишнього голову Держінвестпроекту. Нагадаю вам, що він в 2012 році, здається, заключив одномільярдний договір з іспанською фірмою Феноса ГЕС, так, на будівництво терміналу LNG терміналу в Одесі. І нагадую, що підписав він договір, це на присутності десятків камер з тренером, спортивним тренером. Потім компанія ця так виносила, вона сказала, що немає ніякого відношення до цього чоловіка, але на диво тому Каськіву то тоді злізло з рук. Зараз його затримали в Панамі. Зараз його затримали в Панамі і сказали, що його підозрюють в розкраданні 7,5 всього-навсього мільйонів гривень. Мені особисто здається, що це йому натякають на майбутню суму застави. Хотілося б, щоб такі пройди світи, як Каськів, адже нагадайте собі, як він починав лідером Пари, так, він починав великим чоловіком, борцем за помаранчеву революцію, як воно все пішло на дно, і всі вони перетворилися на жахливих корупціонерів. Що ще відбулося? Ну, наприклад, от в нас в місті відбулися деякі цікаві події. Скажімо, 16 серпня мав відбутися так званий діалог «Спільна кухня». Приїхали якісь люди з Петербургу, і хотіли, вони сказали, що вони проти Путіна, і хотіли миритися. Ну, по-перше, давайте таке одне. Я це завжди буду говорити. Якщо вони приїхали до нас, чи вивчили вони українську мову, якою мовою вони хочуть з нами спілкуватися? Якщо вони спілкуються російською до нас, мешканців цього краю, значить вони виявляють зневагу так до нас, до нашого народу і до нашої землі. Тому таких переговорників нам не треба і запаріб. Розумієте? Миритись вони хочуть. Ми що, не хочемо? В Україні є люди, які не хочуть миру, чи що? Це 90% тих там за Паребріком в Кацапстані, вони всі бажають війни проти хунти і бандерівців. Тому це якась була спланована акція, напевно, ФСБшників, це зрозуміло, і такого не треба толерувати. Ось. Далі, в Франківську вирішили взяти кредит на 8 мільйонів євро на покупку 40 тролейбусів. Ось, тобто один тролейбус вийде в 200 тисяч євро. Це, мені здається, задорого. Знаєте чому? Тому що я навмисно підняв документи, скажімо, базова модель тролейбуса в Сполучених Штатах Америки коштує 132 тисячі доларів. Це нового. Розумієте? Чи потрібно нам тролейбуси за 200 тисяч, чи не можна було б якимось чином їх за 100 купити, чи навіть за 80? Я також навмисно пішов на сайт Мерседеса, так, які продають трошки старші вже тролейбуси, декілька років вжитку. Ну повірте, що ті декілька років вжитку, це для нас було б, не знаю, вища ліга. І вони продають по 60-70 тисяч. Тобто, наші люди, ті, що при владі, вони не вміють оперувати грошима.
Вони думають, що вони далі живуть, я не знаю, що в нас люди заробляють по 5 тисяч євро на місяць, і що собі можна так шокувати? Я вважаю, що це є недоцільно. Треба шукати. Ми бідна країна. Нам треба економити гроші і пускати ті кошти ліпше на лікування хворих діточок, на відкриття шкіл і садочків, а не витрачати на тролейбуси за 200 тисяч, коли їх можна точно купити вдвічі менше, мінімум. Ось, далі, що ще було? Обізвався самий головний покемон країни, пан Янукович. Так, оце, це, він захотів очної ставки з Яценюком і Порошенком. Оба. Сходнячок хоче такий собі зробити. Бачите, він вже хоче з ними говорити. Наш покемон хоче вернутися, напевно, додому. Цікавить, хай вертається, його тут радо зустрінуть. Ну, але це поганий знак, що такі люди, як Янукович, заявляють, що він хоче очної ставки з Порошенком, з діючим президентом України. Він на це не має жодного права. Далі, що ще могло таке бути? В нас в місті, сьогодні відбулася сесія ще. Сесія, і мене трошки насторожила та річ, що двоє атошників відмовились прийняти медалі з рук мера Франківська і кинули їх, поклали на стіл. Ну, я не знаю, це ж таки, це медалі не меру здавав, а президент. Медалями не треба кидатися. А з іншого боку, можна зрозуміти і тих атошників, яких було названо якою за будівельною мафією недавно устами на нашого мера. То не треба таке робити. Ось. Але все ж таки я хочу повернутися до самої головної події цього тижня – це футбол. Футбол із цією метою я запросив в нашу передачу в гості відомого франківського ультрас, так, Олександра Заславського. Вітаю. Як справи? Може бути. Настрій? Я дуже сильно радий, що футбол у нас відродився. Настрій, я чекав цієї події вже цей тиждень. Я не міг взагалі собі місця не знаходив, щоб пошвидше п'ятниця, пошвидше футбол. Дуже сильно хотів, щоб це вже нарешті сталося. І тут от я попав на стадіон, вже так морально, знаєш, заспокоююсь. Буде аншлаг сьогодні? Аншлагу, ну, я не думаю, що буде аншлаг, але ну, 1003, я думаю, половина, 50%, я думаю, що заповниться. Ну, а ви вже маєте якісь прапори нові, типу, яка вже щось розроблено, чи ще ні? Ще Сталі Прикарпатські? Ні, ми підтримуємо назву «Тепловик», нам не дуже подобається. Ми підтримуємо назву «Прикарпаття», ми вважаємо, всі прикарпатські ультрас вважають, що клуб має саме так називатись, і ніяк інакше. І в нас є банер «Прикарпаття», і ми підтримуємо як «Тепловик», як «Прикарпаття». Ну, от на твою думку, ця причина, що 5 років в місті не було великого футболу, хто тому винен? Ну, хто останній президент? Останній президент – це був директор Буковелю Шевченко. Він отримав команду першої ліги, потім команда другої ліги. Потім оці ребята зробили так, що взагалі футболу в нас не було, стадіону в нас. А що, нестаток коштів чи що? Криза? Я не думаю, що нестаток коштів. Я от спілкувався з Шевченком, я розумію, що це просто небажання. Ну, він сам не футболіст, він сам не любить того, йому це все так. Йому зверху, там, як сказав, там, його бос, займайся футболом, він займався. Не займайся футболом, він так спускав команду. Ну, перші, останні ріки, тобі скажеш, це було просто знущання. Це просто було знущання над всіма нами, над всім Франківським. Ну, а цей теперішнє відновлення наше Прикарпаття чи Тепловик, як ти думаєш, воно з фінансуванням це все буде щось? Ну, краще? Мені, звичайно, не подобається, що всі на цьому піаряться, всі кому не лінь. Але, знаєш, мені здається, що краще так, краще нехай піаряться, нехай хлопці грають, нехай люди приходять на стадіон, ніж там, ну, взагалі ніяк. А як, ніж взагалі бути а як ти оцінюєш, оце, наприклад, стан нашої сучасної вищої ліги, наприклад, так? От, прем'єр-ліги? Прем'єр-ліги. Нема вже Металіста, Дніпро вже, оцей олігархічне ставлення до футболу. Ну, чому? Але в нас залишився Шахтар, залишився Динамо, залишилися сильні клуби, залишилася у нас різниця між там найвищим, між Шахтарем і Динамо і всіма рештами, там різниця просто космос. Бачив, як Олександрія грала? Це команда, це по суті п'ята команда. Вона після першого туру, чи як Полтава грала, ворста. Після першого туру, після першого відбіркового матчу, після першого раунду вони зразу вилетіли і все. Це є рівень нашого футболу. У нас є два суперклуба і в нас є всі решта. А може доцільно розпустити прем'єр-лігу взагалі? Бо в неї дуже високі стандарти, щоб грало, хай буде 18 команд. Там собі рубаються, щоб всім було цікаво. Ну, мені більше подобається модель польської. Там є 7 ліг чи 8 ліг, да, там, там є регіональні ліги, там клуби такі слабенькі, але в принципі, ну, там всі зацікавлені. Всі так? зацікавлені в тому, там люблять футбол. І там теж грають місцеві. До речі, під нас. У нас в команді немає легіонерів, там, ну, навіть там, наприклад, з Львівщини, з Тернопільщини, ну, всі місцеві там. Я знаю деяких, наприклад, Артур Комар, пам'ятаю його,
тобто він взагалі біля мене живе там. Тобто, Ігор Худобяк, він теж живе напроти будинку. Тобто це всі свої хлопці, пацани з району, скажімо так, з якими кожен день бачишся. Футбол — це народна гра, вона має бути для народу, не для політики, олігархів, правда? Так. Да. Щоб вони робили свою солдатів. Який прогноз? Прогноз який? На гру? На сьогоднішню гру. Тільки перемога. Тільки перемога. 3-0. Добре. 3-0. Я дуже дякую, що прийшов до нас. Ну, ніби як до нас. Ми прийшли всі сюди. І я бажаю нашій команді перемогу. Дякую, що прийшов, всього найкращого. І всі на футбол.